Загальносільська земельна ділянка. Розчищайте цей каптаж, углубляйте його, цей резервуар. В Найсі появляє вода і запускаємо в першу чергу школа. І той перелив іде на вашу ту вулицю. І нема проблем. Що вам треба буде? Углубляйте. У нас там, я де живу, на Молодіжній вулиці, у нас там проблема з водою. Яка проблема? Колись стала? Никайте, зачали тут укопані води не є. Та кажуть, на близнята є, чинили собі піар із близнятами, також, що хоче з водою, та то чинить. Не є в нас порядку. А куди сиділа вода? Куди сиділа? Зачали ту углублятися, щось це там жило урвали, це дуб упав тут, це там, ко їх знає, що начинили. А кого один ту у нас у селі тут то робить? Та й все. У нас не пропала вода, це ще. Та де? 45 хижів. Так склалося, що люди перекрили дорогу в зв'язку з тим, що не було постачання, водопостачання на їхній вулиці. От. І вони чомусь вирішили, що можна достукатися до голови села шляхом перекриття дороги. Питання постачання, водопостачання, водовідведення – це є суто проблема сільського характеру, і нею повинні займатися люди в селі, керівники громади. От. Зараз знайдений вихід, буде зібраний після обіду виконком, нададуть дозвіл розчистити старий резервуар з метою того, щоб було більше накопичення води. Тот дуб із усієї околиці і збирав собі масу водички, і все, дуже файний був чурбів. Дуже був файний чурбів, розумієте як? Його, коли колгосп настали, його о, там, дивіться, там було таке файно, його зробили, так як має було. Було, де людям мити, де людям прати, дерев'яні, дубові потічки текли, не желізні, а дерев'яні, що то вода приємно їй було. Були старі баки два, вони заржавіли там, занепали, дуб у нас упав десь місяць-два назад. Його забрали, він як падав, повредив баки. От Павло Павлович викопав ці баки, поставив свій новий бак і так би мовити, викопав нашу джерельну воду. В даний момент не маємо ні ми питєву воду, ні школа, ні садик. І за це ми бастуємо, що як це дозволила влада наша сільська рада, Виноградівська рада, чи як. Куди звертатися? Ми вже зверталися, заяви писали на нашу сільську раду, щоб погляньте на нас, погляньте на наших дітей. Куди ви дивитеся? Ніхто не зважає на нас. 50 номерів в даний момент без води. У нас немає погар води напитися. Ми своїми силами хочемо зробити це. Не за державний бюджет, не за якийсь, а самі собі люди, громада. Кипанські джерела, це ми в 93-му році свою трасу прокладали. І це школа. Це сільський резервуар, що був Молодіжна, і той, що тепер там викупив там участок, і той то будується там той, що Валера. Ну, видите, наші іде, це Євгенія Павлівна, то вона так і зараз перша сусіда, то і є іде територія. Далі Копанський джерел, третій резервуар. Це наше підприємство, а із цього нашого резервуара даємо в дитячий садочок і даємо ще там гуляниш, отримує. А шкільного резервуара, бачите, сільгосп іще будував, але там самовільно тепер люди теж собі зробили в тому році. Там собі багато зайшли в цей резервуар, але вона потекла вода низ. А для школи зроблена зовсім друга траса була, дивіться, школа. І із цього резервуара, що попадав до того великого під зеленим тим, попадало, то йшло ще джерело, що витікало, що люди ставали перехожі. Ну, сталося лихо, що упав, дуб пошкодив. Ну, питання.